так як в мене робота не тільки через інтернет, оці з тими проектами, з тим всім. Ну, ти знаєш, і сьогодні є, завтра нема. Ну то блінко, то як тобі? Смеяться. Планы на Сильвестра. Если спокойно. К дядюшке ты... Я не знаю, я не понимаю, как это будет. Хейка я. А, нет, ты что будешь? Я... Да, и потом... Стоишь на кассе, я клох. Не-не-не. Нет, спанченьку я. Та потом, я не знаю, ну, потом. Я подивлюсь. С тими ратами, с тим все, бляха. Я перед цим щось... А, я цей брала на рат. На два роки. Але мене, а мені тоді дали, бо в мене робота була, типу, я була затримана. Що є? Наші були ці приключення на касі з тим бліком, з тим всім. Ти зараз щось, та ні, він зараз щось не пройде. Та й то. Це така штука. Шимано. Я тобі казав, да. Курина пам'ять, блін. Та боже, ти тисячу тем на раз і там все, коротше. Починаєш одне, закінчуєш другим і забуваєш. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Прийде момент, прийде по все. Телефон то дуже дорога штука, ну як яка. Чікабом, та докладні, вірш ті писанки? Знаєш ті писанки? Чому змінювати? Він не дуже любий. Що хун? От тобі і хун. Знав. Скон знаєш? Чекабом. Куце хейка. Боже, а де Таня, де всі? Він нема ніколи. Граціанка, вау. Ставай, а співаєш в праці? Ну що, до кінця місяця думаєш, що не купиш? До кінця місяця чекай, який сьогодні день місяць? А, до кінця ні, ти що, ти тільки не одні влишилися. Куди? Та просто, щоб мені ще то все... Не знаю, не знаю. Гося. Твій старий. Боже, хто тут домовляється? Та куди? Я що? Якийсь, не знаю, олігарх, блін, чи що? Ну, це ти що? Людей зарплата. А це... Менше, ніж в тій айфон стоїть. Це зараз викинь. Ти що, боїш? Бартусь чаєш. Не панімаю. Не панімаю. Я теж не панімаю. Дамка ласка. Спокійно, селяни. Та селяни вже в шоці. Селяни, ой, сидять і в вафі, не знають, з чого, що почати.
з чого починають щось робити. Паскаль, Хейка. Бачиш, а я тобі скажу, кондиціонер багато що дається. Багато що дає кондиціонер, бо воно оцей. Воно хоч його охолоджує. Не зависає ефір. Не зависає! Ой, так. Деталя. Буття. Ваню, привіт. Щось далі. Вжимете волосечко, па? Ні, да. Да, да, да. Не хочу. Хочеш, ти просто про те не знаєш. Щось туди. Волосинка просипалася. Це ж Аркадіюш. Хвати вибачання. Я вже не поняв. Це ти собі так рішив? Це ж Петрик. Що, мені вже ця пісня надоїла. Треба далі щось. Треба судити. Що судити? Треба судити. Що судити? А, чи... Ні, не Віталік. Ну, то теж не шутки. То, типа, ну, то не є, знаєш, типа, 2,50 піти сходить за хлібом. То дуже дорогі речі. Дуже дорогі. Хай кадам. Вже і так не чудив. Чай сядеш. Де Таня? Де Ліля? Ліля, вроді, теж є в ефірі. Треба її цей. Я зараз посижу. Не знаю, скільки я посижу, трошки посижу. І побіжу. Поки що на вулиці тепло і є сонечко. Закину стірку, вона вже висохне. Треба ще стиральний порошок, у мене тільки ці 4. Не 2,50. Ну ти, я ну, умовно сказала. Таля, ну... То дофіга. Не знаю, для мене тут то дуже багато. Я просто вспоминаю свою зарплату, коли я робила на заводі і получала 2,400. І я зараз дивлюся на ці ціни, і я просто вбиваю. Я мовчаю. Чого спитує мене? Ти що? Не цей.